Ну а зараз до нашого ефіру долучається Ігор Клименко, тимчасово виконувач обов'язків міністра внутрішніх справ України. Пане Ігоре, я радий вітати в нас в студії вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, про сюжет спочатку спитаю, який ми щойно бачили, про цих ухилянтів. Наскільки масове це явище і яка динаміка? Їх менше стає чи, можливо, більше? Ну, насправді, динаміка не збільшується, скажімо так, тому що ми реєструємо такі злочини. На сьогоднішній день поліція зареєструвала майже 2900 таких злочинів щодо ухилянь від мобілізації. Ну і наші громадяни мають знати, хто хоче ухилитися від свого обов'язку, їм загрожує покарання від 3 до 5 років. На даний момент близько 650 осіб вже отримали підозри. Ну, відповідно, будемо чекати вже рішення суду. Ну, а далі хотів би поговорити про тих, хто не ухиляється, хто навпаки добровільно йде служити. Гвардія наступу. От я сьогодні йшов на роботу, бачу білборди, які закликають вступати до лав. Це нові штурмові загони в складі Нацполіції, прикордонників, Нацгвардії. Розкажіть, будь ласка, з чим пов'язане це рішення про їх формування? Для чого вони? Я так розумію, судячи з назви, для наступу, власне, правильно? Звичайно, я хотів би повернутися в історію початку війни. Да, спочатку була битва за Київ, потім була оборона Маріуполя, визволення Київщини, Чернігівщини, Сумщини, Харківщини, Правобережної Херсонщини. І ми намагалися строїти оборону. Збройні сили України спільно з іншими силами і оборони, і безпеки робили все для того, щоб зупинити ворога. І я скажу, що сили Національної гвардії, прикордонної служби, Національної поліції також разом з збройними силами боронили наші міста та села. І це був перший етап. Перший етап достатньо героїчний. Дуже багато наших військовослужбовців, поліцейських отримали державні нагороди. І їх визнають наші громадяни, тому що вони серед них дуже багато героїв. Більш того, ми маємо і дуже багато жертв серед цих підрозділів, які входять в систему МВС України. На сьогоднішній день наступає інший етап. Етап, коли нам потрібно починати повертати втрачені території. Повертати території, де зараз знаходиться, на жаль, ворог. І тому було прийнято рішення, і це рішення було не спущене зверху, а саме знизу. Нашими працівниками, які, ми не забуваємо, ще в 2014 році втратили житло і в Донецькій, і в Луганській області. Це тисячі осіб. Втратили сім'ї. І в 2022 році знову повторилося. Наші працівники, наші військовослужбовці знову втрачають житло. І вони достатньо агресивно і з ненавистю ставляться до ворога. І тому дуже багато в нас було таких заявок, давайте ми вступимо в підрозділи. І не забуваємо, що, наприклад, і поліцейські підрозділи, і підрозділи Державної служби, прикордонної служби, і Національної гвардії, вони ж на сьогоднішній день також воюють і на сході, і на півдні нашої держави. І ці люди хочуть захищати нашу державу. І багато зведених загонів, які також боронили нашу країну і боронять на сьогоднішній день, вийшли також з ініціативою, ми хочемо набрати тих людей, хто хоче прийти до нас підрозділи. Це стосується Національної гвардії, і прикордонників, і поліцейських. І тому було прийнято таке рішення, що всі, хто бажає, хто є патріотом, хто щось втратив, а втратили ми території, втратили ми рідних, об'єднатися в такі підрозділи, в такі бригади. І на сьогоднішній день ми вже почали формувати такі підрозділи, які самі націлені на те, щоб визволити наші території і стати на кордони, які міжнародно визнані для України. Це наша найближча мета. А я так розумію, що приєднатися до цих підрозділів можуть не лише працівники МВС, а в принципі будь-хто, правильно? Ні, я хочу сказати, що костяк цих підрозділів будуть складати як діючі, так і колишні військові, поліцейські, прикордонники.
працівники Служби безпеки і так далі. В першу чергу це люди, які пройшли горнило 14-15 року, і, звичайно, вже частина з них воювала і в 22-му році. Частина з них була поранена, а деякі були 2 і 3 рази поранені і стали вже в стрій. Що стосується комплектування додаткового цих підрозділів, то воно буде складатися виключно з добровольців. Я хочу це зазначити. Добровольців, які хочуть прийти служити, які патріотично налаштовані, у яких є якими рухає патріотична ідея, любов до батьківщини. Повірте, таких людей на сьогоднішній день дуже багато в нашій державі. Добре, беремо конкретного добровольця, який хоче вступити до цих підрозділів. Що йому робити? Куди йти? З якими там документами? Які до нього будуть вимоги? Дивіться, є два варіанти. Угу. Перший варіант – він заходить на сайт storm.mvs.gov.ua, і там представлені всі бригади, які ми комплектуємо. Він сам вибирає, яку бригаду, чи вона, в якій бригаді хоче служити. Угу. Чи це бригада Національної поліції «Людь», чи це бригада прикордонної служби «Сталевий кордон», чи це 6 бригад Національної гвардії України. Після цього, або ж другий варіант, є телефон гарячої лінії, на який можна зателефонувати і проконсультуватися, і отримати інформацію, куди можна прийти. Я десь читав, що навіть є онлайн-запис в інтернеті, чи такого немає? Так, в інтернеті, в онлайні можна записатися, там є анкета, яку треба заповнити, і протягом години зателефонує оператор, який запропонує прийти в той чи інший пункт рекрутинга. Такі пункти у нас організовані по всій Україні, їх на сьогоднішній день близько 140. Адреси цих пунктів також знаходяться на сайті, на даному сайті. І кожен доброволець або громадянин, який хоче поцікавити, що це за бригада, які умови прийому, він може прийти саме в найближчий до свого місця проживання пункт в центрах надання адміністративних послуг. Угу. Ну, і, звичайно, там по телефону гарячої лінії йому пояснять його інші, всі шляхи і всі порядок запису в той чи інший підрозділ. Звичайно, йому треба буде взяти визначений перелік документів. Після того, як він напише заяву, цей кандидат на службу в цей підрозділ має пройти військово-лікарську комісію обов'язково, здати психологічні тести і також пройти фізичний тест. Після успішного проходження дана особа зараховується в ту бригаду, яку він для себе вибрав. Добре, а на яких умовах їх набирають? Це якийсь контракт, яка там оплата, які пільги? Які умови? Для всіх зберігаються пільги, які є для військовослужбовців та для поліцейських. Це перше. Військові можуть піти на службу за контрактом або по мобілізації. Це стосується прикордонної служби або це стосується Національної гвардії України. Всі пільги і соціальні гарантії зберігаються. Більш того, ми спропонуємо достатньо велику зарплату. Достойну зарплату для працівника або для військовослужбовця. Ну і також ряд таких переваг, такі як, наприклад, отримати професію, безкоштовно закінчити навчальний заклад системи МВС або на пільгових умовах. Ну і, звичайно, саме головне, що кожен з військовослужбовців чи працівників буде мати змогу бити ворога, утилізувати ворога. І то я хотів би тут сказати, тут є один момент. Нас почали запитувати, чим відрізняється, наприклад, наш доброволець. Наш доброволець, той, який прийшов, ви пам'ятаєте, 14-й рік, такі підрозділи, як Донбас, чи батальйон Кульчицького, чи полк Азов. Тобто це підрозділи, добровольчі підрозділи, які зробили історію, та інші, я просто всіх не називаю, вони зробили історію України.
І ми зараз історію вчимо по цим добровольчим підрозділам. І в нас таких людей достатньо багато, як в 2014-2015 році, так і зараз. Це не тільки молодь, а старші люди, які хочуть проходити службу і бити ворога по всьому театру бойових дій. Ви кажете, що достатньо мотивованих добровольців. А хіба не всі, хто бажав іти служити, вже пішов у добровольці? Виявляється, ні. Достатньо багато людей мотивованих, але саме головне, які хочуть бути лідерами, які мають відповідні цінності, патріотичні цінності. Цих людей достатньо багато на наших вулицях, як виявилось. І, може, хтось сумнівався в нашій державі, але я можу сказати і по своєму досвіду, скільки людей приходить кожен день, які хочуть записатися на службу в ту ж поліцію, або Національну гвардію, або прикордонну службу. Головне, щоб ми створимо, звичайно, всі умови для того, щоб ті люди, які прийдуть в ці підрозділи, в ці бригади, щоб вони були зацікавлені в власному рості, щоб вони були зацікавлені в тому, що це буде колектив однозначно однодумців. По-перше, він сам вибирає цей підрозділ, по-друге, з ним проводять співбесіду, його готують командири, якісні командири, які мають і досвід бойових дій, і командири, які бережуть свій особовий склад. Ну і, звичайно, які можуть сформувати достатньо працездатний професійний колектив, військовий колектив. А оце навчання, як воно відбуватиметься і скільки воно триватиме? Навчання триватиме кілька місяців. Спочатку індивідуальна підготовка, потім в складі підрозділу. І тільки після цього, після декількох місяців, коли підрозділ буде розуміти командира, командир буде розуміти, що його підлеглі чітко розуміють задачі, коли весь підрозділ буде екіпірований, відповідно, озброєний новітньою технікою, тільки після цього цей підрозділ може бути залучений до виконання бойових завдань. Але ж зараз багато прогнозів, що наступ може початися от буквально вже або в кінці лютого, або в березні, квітні. Тобто ці підрозділи тоді, виявляється, не будуть зараз залучені, да, до цих наступальних дій? На сьогоднішній день для відсічі ворога підрозділи є і в Збройних силах України, і в Національній гвардії, і в інших підрозділах. Ми говоримо про майбутні підрозділи, які будуть відвоювати територію України. Тобто, по суті, підтримувати динаміку цього наступу, звичайно. Я так розумію. Скажіть, будь ласка, а кому будуть підпорядковуватися ці підрозділи? Адже ми розуміємо, що вони, ну, принаймні, в тісній співпраці з Генштабом мають бути. Планує бойові дії Генеральний штаб Збройних сил України, тому повністю вся координація йде через військових. Ви казали, що військовослужбовці, які входять, наприклад, до прикордонної служби, будуть підписувати контракти. А ці контракти, вони чимось принципово відрізняються від тих, що підписують із ЗСУ? Ні, принципово нічим не відрізняються. Контракт, форма контракту є однакова. Взагалі, штурмові підрозділи поліції, це навіть звучить якось не дуже звично для нашого вуха. Чи достатньо бойового досвіду у звичайних поліцейських, щоб служити? Це не звичайні поліцейські. Це поліцейські, які пройшли бойові дії. Це поліцейські, які заходили і в Ірпінь. Це поліцейські, які заходили в Ліман. Це поліцейські, які боронили разом з військовими лінію в Запорізькій області і всіх регіонах нашої держави. Тобто це підготовлені поліцейські, які, більш того, вони пройшли і 14-й, і 15-й рік. Я ще раз хочу сказати, що серед цих хлопців дуже багато і поранених, і хлопців, які отримали державні нагороди. Це хлопці, які знають, що вони роблять, вміють навчити особовий склад. Хлопці, які вірять в нашу перемогу, як і ми всі. Скажіть, коли думали про цю ідею формування цих штурмових бригад, чи використовували якийсь іноземний досвід? Чи є взагалі за кордоном такий досвід, який можна використати? Ми завжди використовуємо чимось досвід. Десь чимось на своєму досвіді, десь на іноземному. Звичайно, вишкіл має бути бездоганний. Підхід до людини має бути бездоганний. Підбір командира має бути бездоганний. Звичайно, ми серед людей вже за цей час викликали багато командирів-лідерів. Лідерів, які можуть за собою повести особовий склад.
Новітня техніка. Ми вчимося працювати з новітньою технікою. Це стосується і бронетехніки, це стосується і стрілецької зброї, артилерійської зброї. Да, звичайно, навіть структура у нас підрозділів, вона більш схожа на натівський стандарт. Тобто ми випробовуємо постійно, військові випробовують. І за 22-й рік, повірте, багато вже досвіду передбали всі, яким має бути підрозділ, яким має бути керівництво цього підрозділу, ну і як треба берегти особовий склад, головне. Пане Ігоре, я дуже дякую, що ви знайшли час приїхати до нас. Я бажаю вам успіхів у формуванні гвардії наступу. Це був Ігор Клименко, тимчасовий виконувач обов'язків міністра внутрішніх справ України.